представник позивача нам пояснила, що сільрада нічого не приймала, так? Мала би приймати на думку позивачки, так? Так. Призупинити мала би сільрада, на вашу думку? Ну, взагалі поняття призупинення. Ну, будуть говорити про позивника, так? Так. Тут залишають п'ятою собою сільраду, позивачку, тому ти сільраду почався місце розділити. Вони не дивляться, щоб щось якось, ну, відновити, щось якось залишити, що може на кращі часи, може щось зміниться. Вони суто так все закривають з громадою, ніяк вони нічого не обговорюють. Вони цілий час вони собі самі вирішують. Одразу крутили кругом пальця, на початку навчального року взяли і закрили школу. Це, ну, я ж от начальниця освіти говорить, що вони там подавали так. Так, вони подавали, вже 3 роки вони подають, там, що школа буде закриватися, цей, але вони її не закривали. Тоді, якщо вони планували її закрити, чого вони, ну, весною це не зробили? Не приїхали на останній дзвоник, що там, ну, там в червні місяці вони могли до, я думаю, до 1 серпня вони могли це все зробити. І з 1 серпня батьки могли вже собі шукати, ну, куди дитину вдати в другий, ну, там, чи в Франків, чи там в другі села. Ну. Я вважаю себе правовим відділом освіти з тої сторони, що основне наше завдання, яке ми маємо виконувати, це забезпечення якісної освіти наших дітей. Що ми і зробили для цього? Дати дітей в нормальну школу з відповідною матеріально-технічною базою, з відповідними фахівцями, з відповідними предметними кабінетами, з добрим організованим харчуванням та іншим.